Вітаю! Це 22-й урок Fusion 360. Робимо коробку за допомогою Shell. Let's go! Я вже створив три об'єкти: циліндр, куб, циліндр і сферу. Переходимо до Shell. Натискаємо ось цю кнопочку. Бачимо, у нас тут з'явилось віконце Face Body. Це вибираємо Face, з якого ми будемо робити отвір. Так, далі Shell тип. У нас є рівний тип, просто виріз буде з рівними сторонами, а є з заокругленнями на краях. І Direction це в нас одна сторона, зовнішня сторона, Inside внутрішня, Outside зовнішня, і Boss це з двох сторін. Поїхали. Вибираємо Face. Ставимо, наприклад, товщину стінки 2 мм. Чудово. У нас все працює. Але ми бачимо, що в нас зараз режим Rendered Shell. У нас нічого не спрацювало. Якщо ми перейдемо на Sharp Shell, то в нас все працює як потрібно. У нас всі стіночки рівні, ніде скосів немає. Все чудово. А як же в нас працює Rounded Shell? Чому він зараз не працює, коли вибрана кнопочка? Щоб він спрацював, потрібно вибрати в Direction Outside 2 мм. І ми бачимо, що в нас скруглились наші края ззовні і зверху. Також це спрацює, якщо вибрати Boss. Тут можна поставити по 1 мм. Це означає, що 1 мм усередину піде, інший ззовні. Ну, тут, мабуть, по стрілочку вам зрозуміло. І теж в нас є скруглення. Чудово. Натискаємо ОК. Коробочка готова. Далі. Спробуємо на циліндр, чи спрацює на циліндрі. Беремо 2. Чудово. Бачимо, що в нас стоїть Boss, але в нас нічого не змінилось. Тобто у нас край рівний. Outside 2. І бачимо, що при Outside в нас спрацювало скруглення. І тепер виберемо Inside. І при Inside в нас теж рівний край. Немає скруглення. Добре. Натискаємо ОК. Чудово. І тепер перейдемо до нашої сфери. Натискаємо Shell. Натискаємо на сферу. Бачимо, що воно щось працює. Натискаємо 2 мм. І все. І бачимо, що ніяких дірочок у нас тут не з'явилось. Натискаємо ОК. І що ж воно спрацювало? Зараз давайте подивимось, що в нас спрацювало. Давайте зробимо так. Ось так. Окей. Робимо скетч. Давайте зробимо тут якусь таку дірочку. Finish Sketch. І зробимо екструд. Ми вже бачимо, що ми зробили екструд, і ми вже бачимо, що в нас тут товщина стінки 2 мм. І в нас всередині пустота. Так що, все в нас спрацювало. І ми вже з цього можемо щось робити. Наприклад, око можемо зробити. Чи ще щось. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.